А перед тем, как будет Арнольд проповедовать, я хочу трошки рассказать про нас и про Арнольда. Мы жили, я жил в штате Флорида 16 лет. Мали мы очень хорошую работу, мы там выучились. Я работал на державу, в медичній клініці, в зубному кабінеті. Моя дружина тоже працювала, вона медиком. І рік тому, часу назад, нам Асамблея Божа запропонувала поїхати працювати на Україну для нашого народу. Ми дуже довго вагались, нелегко оставити. Я буду перед вами чесний, так скажу, так як воно є. Якби мене хтось запитався з наших іммігрантів США, моєї поради, чи їхати до України жити, чи ні, я би сказав, не їхати. Я бачу, яка є дуже велика різниця в тому всьому. Але ми дуже з жінкою рік часу молились, і ми рішили приїхати працювати сюди для слави Божої, для Його служіння. Ми любимо український народ, бо я є українець. Я дуже люблю наш народ, надзвичайно. Ми все продали, оставили своїх троє дітей, семеро внуків і приїхали до України. Брат Арнольд, він ще більший, я його перед ним, я дуже сильно поважаю його, дуже сильно. Йому є 74 роки. Йому вже пора було би сидіти на березі океана і відпочивати. Но чомусь Бог його серце зворушив, і він теж, де він жив, він був колись пастором великої церкви. Зараз в нього церква набагато більше, давно молодий пастор є, ми були в тій церкві. Арнольд з твоєю дружиною все продали, у них 5 синів, багато внуків, продали вони свій будинок, все, що могли продати, продали, решта все роздали. І приїхали, вони живуть тут. Повірте мені, я знаю, де живе Арнольд. Я в нього буваю часто вдома. І я знаю, де він жив у Флориді, в якому він домі жив. І коли я заходжу на цей український під'їзд із самими красивими малюнками, які тільки існують в світі, це і в ліфті. І я представляю, як Арнольд туди заходить своєю дружиною в цьому ліфті, у цьому будинку, і він рішився на це, щоб приїхати працювати для нашого народу. Я вдячний йому, і я запрошую Арнольда, Слово Боже, проповідувати. You're welcome. Добрий день. It's good to be with you today. Це бути дуже добре сьогодні з вами тут. I've been looking forward to this morning with great anticipation. Я дуже чекав цього ранку для того, щоб бути в цьому служінні. Tatiana Niznik and Sergey are members of my staff. Тому що Тетяна і Сергій Ніжники, вони працюють у нашій команді в семінарі. And they speak about their church with pride in their voices. І вони дуже часто говорили про свою церкву з великою повагою. So I have been looking forward to visiting their church. І тому я мав дуже велике бажання прийти до вашої церкви сьогодні. And now today we are here. Але нарешті ми є тут. I bring you greetings from my homeland in America. Я для вас привіз також вітання із моєї землі Америки. But I have lived here in Ukraine now for 2 years. Але я живу тепер на Україні 2 роки. My wife and I are in our 70s. Моя жінка і я, ми є біля 70. And it is that time in our lives when we would normally be sitting in a rocking chair. І фактично в такому віці сидять уже в кріслі, яке хилітається. Taking life easy and enjoying retirement. І все час вони, люди в цьому віці, вони мають життя для відпочинку. But the opportunity came for us to come to Ukraine. Але для нас виявилася така можливість приїхати до України. And we both prayed very diligently about it. І ми дуже-дуже раді цим, і ми щасливі, що ми тут є тут. And we felt very strongly that God said for us to come. І ми переконані, що Господь дійсно нас сюди покликав.
And so we sold all of our personal belongings. Ми бачимо. We got rid of everything we had collected over 53 years of marriage. Ми з моєю дружиною вже разом 53 роки. And we came to Ukraine with only what we could carry on the airplane with us. І все, що могли ми з собою взяти, ми взяли це в літак. So I tell people today that we are Americans by birth. І ми всім говоримо, що ми американці, народилися в США. But we are Ukrainians by choice. Але ми є українці по вибору. And we are proud of our new country. І ми є раді і дуже ми щасливі, що ми є в цій країні українці. And happy to live here in Kyiv. І щасливі жити в Києві. I want us to look to the word of God this morning. Я хочу для того, щоб ми глянули слово Боже сьогодні вранці. To a book that is one of our favorite books in the Bible. Я хочу вам сьогодні прочитати слово із самої відомої книги із Біблії. That is the book of Psalms. Це є книга Псалмів. And I will be reading a verse from Psalm 42 verse 1. І я буду читати для вас сьогодні Псалом 42. Keep in mind that these words were written by a shepherd boy. Пам'ятайте, що ці слова якраз говорять про пастуха хлопця. And listen to what he says. Слухайте, що тут сказано. As the deer pants for the water brooks, як линить той олень до водних потоків, so pants my soul for you, O God. Так само моя душа вона лида до тебе, Боже. My soul thirsts for God. Моя душа вона є спрагнена. For the living God. Для живого Бога. Think about those words. Подумайте про це слово. And keep in mind that when this was first written, it was a song. І те, що ми читати, і те слово Боже, яке ми читали, that was sung in among the congregation when they worshiped God. І так само ви сьогодні співали пісню, яка співається і в нас. And David the shepherd boy had written this out of his own experience. І те, що Давид говорив, він це говорив із свого життя, свого переживання. It has been my good fortune to travel all over Ukraine since I have been here. Ви знаєте, від того часу, коли я приїхав до України, мав можливість подорожувати по Україні. From the Black Sea almost to the Polish border. Також мав можливість бувати від Чорного моря до Польщі. And from the northern border to Chernivtsi. І також із сходу до заходу. And one thing I have observed about Ukraine is this. Те, що я замітив на Україні, хочу вам сьогодні сказати. It is a rich and fertile land. Це є одна із багатих країн і земель. The soil of Ukraine is some of the most beautiful soil in the world. Земля, яку ви маєте, вона є найцінніша, багатша в світі. Dark, rich soil that will grow almost anything. Вона є чорна і вона є дуже родюча. We are a land with abundant resources. І ми маємо неймовірні великі ресурси і можливості. So for us to think of a deer thirsting to death without water is kind of alien to our thinking. І тому для нас собі уявити, як олень спрагнений шукає води, не так-то легко. But keep in mind who wrote this passage of scripture. Але тримайте на увазі в думках те, що ми читали в Псалмі. A young shepherd boy. І молодий юнак, це є Давид. In the land of Israel. Він жив і пас овець в Ізраїлі. Israel is a dry, barren desert land. І ця земля вона була суха, вона була безводна. Very little grass and even less water. Там надзвичайно було дуже мало води, дуже мало трави. You can drive for hours through nothing but sandy, barren desert. Ви можете проїхати годинами і тільки побачити сухий пісок. Grass is very difficult to find. Земля дуже важка для того, щоб знайти. And water is even more difficult to find. І так само тяжко знайти і родючу землю, також і воду там. The greatest problem that has ever faced Israel throughout history has been finding water to drink. І через всю історію Ізраїля не була постійно одна проблема – це вода. Wild animals can easily die of thirst. І звичайно, що худоба вона помирала від того, що не було води.
When you understand this geographical fact about Israel, якщо ви можете собі географічно уявити Ізраїль, it helps you to understand the context from which David wrote this. Ви тоді зможете зрозуміти в контексті, що Давид мав на увазі. As the deer thirsts for water, олень він спрагнений води, so my soul thirsts for you. Так само моя душа, душа моя спрагнена тебе, мій Боже. The point that David was trying to make is that his heart hungered after God. Він так би хоче виразити в цьому свої слова, що моє серце, воно й голодне тебе, Боже. In the same way that deer hungered after water. Та ж саму ті ситуації, коли олень спрагнений води. And David says, I am driven to search for God in the same way that deer is driven to search for water. І Давид говорить, я шукаю тебе, Боже, я хочу тебе так само, як олень хоче води. So what does that mean to us today? Що це має для нас сьогодні? Exactly the same thing. Я думаю, то саме, то саме, то саме. Just as that deer thirsts for water and David thirsted for God, so we need to be thirsting for God. Так само, як Давид, він бажав Господа, і олень шукає води, так і ми сьогодні повинні бути в пошуках Бога. My greatest prayer today is for revival to come to my country of Ukraine. І моя сьогодні є молитва, молитва за мою Україну, це пробудження в Україні. I want you to notice three things about this verse of scripture. Я хочу вам три речі сказати, наголосити в цьому. One is, перше є, the deer and David were consumed with thirst. Перше, що Давид і олень, вони були жажді. And because of the thirst, they began to search for something to satisfy. Тому що ця жажда вона спонукувала шукати і Давида, і оленя води. So the second thing we see here is the searching. І друге це є пошуки. And as they search and search and search. І в пошуках, пошуках і пошуках. And they do not find what they're looking for. І коли шукають того, що треба. There is a growing sense of desperation. І тоді приходить оце, і тоді в душу приходить оце знедолення, оце опустошення. And the deer becomes desperate because he knows he's going to die if he doesn't find that water. І олень, він усвідомлює, що коли він не знайде води, це його приведе до смерті. In the same sense, I believe the church of Jesus Christ must get desperate for God. І так само я розумію, усвідомлюю, що церква повинна бути в пошуках Бога живого. The greatest need in the church today is for us to be hungry for God. І найбільше, що треба для церкви сьогодні, це бути голодними Бога. Jesus himself said, blessed are they that hunger and thirst after righteousness. Тому що написано в Слові Божому, Христос сказав, що голодні правди Божої будуть нагодовані. For they shall be filled. І вони будуть наповнені. David was a member of the tribe of Israel. І ви знаєте, що Давид був він і в Ізраїлі був царем. The history of Israel is a story of 12 cycles of revival. І ви знаєте, якщо уважно вивчати історію Ізраїля, вони мали 12 таких пробуджень. The carnal nature of the people would cause them to plunge deeply into sin. І інколи порою в історії Ізраїля, Ізраїль йшов нижче і нижче в своїх гріхах. And God in his love would chastise them to draw them back to him. І Бог любив її, і все його бажання було вернути Ізраїля до себе. Israel would repent of their sin and turn back to God. Ізраїль повинен був покаятися і навернутися до Бога. And revival would sweep through the land. І тоді приходило пробудження до ізраїльської землі. God's blessings would rain from heaven. Бог благословив своїм дощем їхню землю. But with the passing of time, Israel would forget about God. Але проходив деякий період часу, Ізраїль знову забував Бога. And they would begin to take his blessings for granted. І тоді знову вони потребували Божого благословення. And they would turn away from God. Вони знову верталися.
And then they would plunge again deeply into sin. І вони інколи падали знову все нижче і нижче. And then they would recognize their need of God. І вони інколи говорили, нам потрібен Бог. And they would cry out to him and turn back to God. І коли приходила ситуація складна в житті, вони кликали знову до Бога. And amazingly, але є дуже, дуже таке хвилююче. God would forgive them. Бог завжди прощав їх, завжди. And revival would come again. І пробудження приходило знову і благословення. If you follow the history of Israel, якщо ви слідкуєте історії Ізраїля, you will see that they repeated this cycle up and down, up and down. І ви побачите, що Ізраїль то падав, то підіймався, то падав, то підіймався. Over and over and over again. І знову, і знову, і знову. 12 times in their history. 12 періодів історії Ізраїля це було. Revival fell upon Israel. Приходило пробудження до Ізраїля. And 12 times they turned away from God. 12 разів. But you know, the history of revival is not confined just to Bible times. Ви знаєте, що пробудження не тільки воно було в періоді біблійного періоду. Throughout history, God has continued to send revival. На історії всього християнства Бог продовжував ці речі робити. In the evening service tonight, I intend to preach about what it means to be Pentecostal. І сьогодні ввечері буду в вашій церкві проповідати, що таке означає бути п'ятидесятником. And how the Pentecostal movement has developed over the last 2,000 years. Як п'ятидесятництво 2000 років розвивалось. But revival has been happening throughout history. І ви знаєте, що пробудження протягом історії воно приходило. Even to the present day. І навіть сьогоднішній день. When I was a young man and first met the Lord Jesus Christ. І коли я був ще молодим юнаком, мене Бог покликав до себе. I became a believer in a small church of about 70-75 people. Я покаявся в маленькій церкві, яка мала біля 70-75 чоловік церкви. And with such a small congregation, when it came time to pray, they would ask for people to share their prayer requests. І ми завжди мали таку молитву, питалися людей, у кого є які бажання і нужди в церкві. And people would stand up and say, "Pastor, let's pray for revival." І люди деколи вставали в церкві, говорили, "Пастори, молися за пробудження." Now, I was a young man. Я був тоді молодий. And I had no idea what they were talking about. Я не знав в цій церкві, про що вони говорять взагалі. But it sounded like a good prayer. Я думав, може, це просто хороша молитва. So I adopted that terminology. Але потім я зрозумів, що іменно означає ця термінологія п'ятидесятниця. And one day the pastor said, "Does anybody have any prayer requests?" І тоді, коли люди коли я був пастор, люди просили різні потреби. So I said, "Let's pray for revival." Я вибачаюся, і одного разу я казав молитися за пробудження. But you know, I had no idea what I was talking about. Я не знав, що я хочу. I didn't know what revival was. Я не знав, що пробудження означає. I'd never seen revival. Я ніколи не бачив його. Had no idea what I was praying for. Я не знав, про що молитись. But I prayed for revival. Але я молився за пробудження. Year after year after year, I prayed for revival. Рік за роком я молився. I got married. Коли я оженився. Called to the ministry. І мене Господь покликав до служіння. Went away to Bible college. Я пішов до біблійного коледжа. Came out of Bible college and started a family. І я тоді почав свою сім'ю. And built a church. І також почав свою церкву. Started pastoring a church. Я став служителем церкви. Still praying for revival. Я продовжував за пробудження молитись. But really had no idea what I was praying Але for. Я, чесно кажучи, не знав, що воно є на дійсності. While I was still a young pastor, і до того часу, як я був молодим пастором, I was asked if I would be the coordinator of a youth camp. Мене запросили бути координатором одного молодіжного лагеря. I was honored to have such an honor bestowed upon me. Я був такий, я дуже задоволений, що мене дали таку можливість працювати. So I said, "Surely I'll be happy to serve as coordinator." Так, я буду радий там послужити молоді, звичайно. So the week came when we were having the youth camp. І прийшов тиждень, коли мали ми цей молодіжний лагер.
125 молодих юнаків, дівчат приїхало в лагер. Came together in a very primitive location in the forest. Вони приїхали, ми приїхали в примітивний такий лагер, був в лісі. We had cabins for them to sleep in. Це було такі незвичайні невеличкі будиночки в тому лісі. And one large dining hall where everybody ate. Але ми там мали таку велику одну кімнату для того, щоб могли там обідати чи їсти. And after the evening meal, we would take the tables out and set the chairs up for church. І завжди вечором після вечері ми ті столи забирали і робили свободне місце для служіння. And we would have our night services in the same room where we had our meals during the day. У тому самому будинку, тому самому приміщенні ми використовували її для служіння і також для їди. So early in the week of this youth camp, і на початку самого цього лагеря на початку, we had a young, beautiful teenage girl that sang a solo one night in the service. Одна молода дівчина дуже гарно співала вона соло. She did a marvelous job. Вона робила, значить, чудово співала. It was a simple little song, but very singable. Бачите, це була надзвичайно така проста пісня, але була вона помазана в Бозі. The kind of song that gets in your mind and you can't get away from it. І деколи ми не розуміємо, як приходить це слово пісні в наш розум, як воно працює. And you find yourself going around all day long singing that song over and over again. І ви знаєте, деколи це приходить, співається в розумі. And it was beautiful. She did a great job. Да, вона дійсно робила цю хорошу пісню, коли вона співала. And it was a reasonably good service that night. І ми мали тоді надзвичайно благословенне служіння. But the best was yet to come. Але завжди ви знаєте, що краще воно закінчується. After the service ended that night, we cleared out all the chairs and set up the tables for breakfast. І після того ми знову прибирали, ставили столи для сніданку на другий день. And the youth campers all went to bed, and so did the staff. І також після того вони йшли спати. І... I got up early the next morning and came to the dining hall before the students did. І вранці я прийшов знову до себе приміщення, перед тим, мають прийти сюди молоді люди. I wanted to eat before they arrived, so I could greet them when they came into the dining hall. Ой, перед тим, не мали сюди їсти, я прийшов сюди це все приготовити. I also had a little task that I wanted to perform. Я хотів таку одну задачу зробити. So after the students all got in and got settled at their tables, і коли студенти ці всі молоді сиділи за столами, they were doing what teenagers often do. Ви знаєте, що переважно молодь робить, коли вона є? Making noise. Вони роблять шум. Lots of noise. Дуже багато шума. They had metal trays and metal forks. Ми мали тоді такі металічні тарілки, металічні ложки. And 125 teenagers were clacking their forks against the plates. І 120 молодих людей ложками їли, стукали, гриміли. It was really noisy. Це було дуже шумно. And they were having fun. Ну це було інтересно. Just doing what young people do. Ну то що роблять молодь, ви знаєте, як воно є. I slipped up to the front of the auditorium. А я спав фактично в іншому місці. And I took the tape of the service the night before. Але я перед тим служіння, коли було, я мав магнітофон. I wanted to hear the girl's solo over again. І я мав це записано і хотів дуже-дуже почути знову голос цієї сестри. And so I put the tape in the machine and started playing the song. Я поставив цей магнітофон і почала грати музика і цей спів. I cannot explain to you what happened in human terms. Я не можу вам пояснити, що сталося в той період. It was a supernatural thing that took place. Це було надзвичайно супернатуральне і неможливо пояснити, що сталося. I was not playing the song very loud. Я не включав музику цієї пісні дуже голосно. Just loud enough for me to be able to hear it. Ну так, трошечки би я був спроможний слухати. But all of a sudden, the dining hall began to grow quiet. Але вся тоді ця молодь замовкла в той час. Students stopped eating and began to listen. Ця молодь перестала їсти, слухати почала. Somebody in the back of the room said, "Would you please turn it up so we can all hear it?" І хтось іззаду крикнув, будь ласка, чи не можете додати трошки голосніше звуку? So I turned the volume up a little bit. Я додав більше звуку. And I played the rest of the song. Далі грала ця музика і пісня. They got even more quiet.
Я бачу, що все тихіше стало. They laid their forks down. Я бачу, поставлені вилки на стіл. They stopped eating. І перестали вони їсти. And when the song finished, somebody said, "Please play it again." І коли закінчилася пісня, хтось сказав, "Будь ласка, поставте знову її ще раз." So I played it again. І знову почала линути пісня. I watched as those students began to cry. І я побачив, як почали сльози текти по лицях молоді. Tears began to stream down their faces. Вони текли потоками, текли вони ручаями по їхньому лиці. They stopped eating. Вони перестали зовсім їсти. When the song finished, they said, "Play it again." І коли музика закінчилася, вони знову просили ще раз включити. So I played it again. І знову музика, пісня звучала. And I watched as those students slipped from their seats. І я побачив, як молодь почала із своїх крісел сповзати на підлогу. And they knelt beside their tables and began to pray and seek God. І там, де вони були, вони зігнулися на свої коліна. I could hear the sounds of muffled sobs throughout the building. І я почув, як плакання, ридання було в залі. Some of those students lay prostrate on the floor. Деколи студенти просто лягали на підлогу і лежали. And their tears were pooling on the floor. І їхні сльози вони просто падали на підлогу. As they cried out to God. І вони кликали і молилися до Бога. Minutes passed. І декілька минут пройшло. Until it stretched into an hour. І це пройшло вже декілька годин. And nobody moved. І ніхто з них не порухався. It was time for breakfast to be over. Це був час, коли вже закінчився сніданок, треба було йти. The students were supposed to go to class. Вони були повинні були йти в клас. But nobody moved. Але ніхто із них навіть не порухався. They were on their faces on the floor. Вони всі на підлозі, на коліна перед лицем Божим лежали. Praying and crying out to God. Молилися і кликали ім'я Боже. I watched in amazement. І я це бачив, це велике чудо. Another hour passed. Пройшла інша година часу. And it was time for them to get up and go to their recreation time. Це був час для того, щоб піти, для того, щоб молодь могла вже вийти і щось інше робити. To go play soccer. Вони мали тоді піти грати у футбол. But nobody moved. Але ніхто із них навіть не порухався. 2 hours they had been praying now. Вони моляться вже 2 години часу. Weeping, sobbing, pouring out their hearts to God. Вони плачуть, вони заплакані, вони передають. Teenagers. Діти, оці підлітки. And they were doing business with God. Вони роблять з Богом цю молитву і спілкування. Another hour passed. І пройшов знов деякий період часу. Hour number 3. І пройшло, по-моєму, 3 години. It was time for them to go swimming. І це був час для того, щоб могли вони вже піти плавати в басейн. You know how much teenagers love to swim. Ви знаєте, як люблять молодь іти плавати. I just knew this would be the end of the prayer meeting. Ну я вже подумав, все, кінець, точно підуть туди вже. All of these teenagers would get up and go swimming. Всі вони встануть, підуть плавати. Nobody moved. Ніхто не рухнувся. The third hour passed. Пройшло 3 години часу. They were still on their faces crying out to God. І вони знову стояли перед лицем Божим, перед його лицем. And nobody moved. Ніхто не порухався. I was totally amazed. Я був просто здивований до краю. A fourth hour passed. 4 години пройшло. And it was time for lunch. І це вже time іти для того, щоб обідати. But guess what? Гадайте, що сталося? We couldn't eat lunch. Вони навіть до цього не пішли. The breakfast dishes were still on the table. Тому що ще сніданка лишилася на столах посуда. And the students hadn't even left. І вони лишилися, їх не рухався із них. And besides, the cooks who had heard what was happening. Я бачу, повара повиходили з кухні, дивляться. Came into the dining hall where the students were. Вони прийшли там, де були ці діти, ці підлітки. And the power of God got hold of them. І також Дух Божий торкався поварів, де вони стояли. And they were on their faces on the floor seeking God. І вони теж перед лицем Божим попадали. And there was nobody in the kitchen to cook lunch. Ніхто навіть не йшов в кухню назад. Everybody was crying out to God. Кожний стояв і плакав. 4 straight hours. І це ці години, ці 4 більше. Finally, things began to kind of quiet down.
І почалося затишення, затишення, тихіше. After the fourth hour, і після чотирьох годин, I was just sitting there silently. І я сидів в тишині. Was it my doing? Що я маю робити? Was God's doing? Це Бог робить. I didn't create that atmosphere. Я не зробив цю атмосферу в тій кімнаті. God did it. Бог зробив. Finally, I stepped to the microphone. І я тоді взяв мікрофон. And quietly, I said to those young people. І тихо я сказав до молоді. I believe God has done some miracles here today. І я вірю, що Бог щось надзвичайне зробив сьогодні у вашому житті. If you have met God here today, якщо ви сьогодні зустріли Його, and He has changed your life, Він поміняв ваше життя, if you want to share it with us, і якщо ви хочете це розділити з іншими, come to the front, прошу вийти до переду, and tell us what God has done. І скажіть, що Бог зробив вас. I was overwhelmed by the response. Я був просто те, що я почув. Most of the students in that room stood to their feet and came and lined up. Почти всі вони встали і стали вони в чергу для того, щоб поділитися, що Бог зробив. Let me give you the statistics. Дайте я дам статистику. 17 of those students testified that they had met Jesus Christ face to face that night. 70% молоді сказало, що вони зустріли Бога лице в лице. That they had talked with Jesus in person that night. Вони говорили з ним персонально, індивідуально. 17 of them. 17. 17%. Over 24 of those young people testified that God had called them to preach the gospel that day. Інші засвідчили, що Бог покликав їх у серці іти йому служити. Today there are pastors and missionaries around the world who were in that service that morning. І сьогодні багато із них є місіонерами в інших країнах світу і пастирами там, де вони живуть. It was the first time I had ever seen God pour out His Spirit in such a way. Оце я перший раз побачив, коли Бог вилив свого духа в той час. I had prayed for revival for years. Я молився за пробудження роками. And at last I had seen it happen. І на кінець воно сталося. God is still sending revival today. Бог той самий, який робить пробудження сьогодні. Now, why do I tell you that? Чому я це говорю сьогодні? Because I want to stir a hunger in your heart for revival. Я хочу запалити в вашому серці цю жажду, бажання про пробудження. I want you to ask the question. Я хочу вас запитатись. If God did it then, якщо Бог це робить, why can't He do it now? Якщо він це колись зробив, чому він сьогодні не зробить? If God did it in that youth camp, якщо Бог це зробив в молодіжному лагері, why can't He do it here in this church? Чому він не зробить сьогодні в церкві вашій? If God did it that morning, якщо Бог робив тоді вранці, why can't He do it today? Чому right він here? Не може робити і сьогодні? And I want to stir a hunger in your heart. Я хочу запалити ваше серце бути голодними Бога. You may ask, what's the secret of revival? І ви запитаєтеся мене, а який секрет пробудження? There's no secret to revival. Нема абсолютно ніякого секрета пробудження. God would not keep something so wonderful a secret. Бог ніколи не ховає секрети від нас. In fact, He's been very open in His word. Він завжди відкритий до нас через Слово Своє. As to what is required if we want revival. Якщо ми хочемо пробудження, то є деякі умови для пробудження. Listen to what he said. Послухайте, що говорить Слово. 2 Chronicles 7:14. Це в другій книзі Хронік, 7 розділ. He said, if my people. Якщо мій народ. Listen to that. Слухайте. My people. Мій народ. Where does revival begin? Де починається пробудження? Revival is not going to begin at the epicenter. Вона не може, revival не буде проводитися в якомусь торговому центрі. Revival is not going to begin at the metro. Вона не буде пробудження в метро.
Revival's not going to begin at Ашан. Но не буде пробудження в супермаркеті Ашан. Revival begins in God's people. Пробудження воно є в народі Божому. We are where the fires of revival must start. Ми є ті, де пробудження проходить. God says if my people. Бог каже, якщо мій народ will humble themselves. І буде він смиренний в собі, буде зломаний. That's the second step. І це є друга. We have to humble ourselves. Ми повинні бути смиренними і зломаними в собі. You know what I believe is the greatest problem in the church today? Ви знаєте, в що я вірю, яка найбільша проблема церкви сьогодні? We're too satisfied where we are. Ми надзвичайно дуже високо думаємо про себе. We're too content with the status quo. Ми дуже-дуже себе високо деколи ставимо. My prayer is that God will make us uncomfortable. І я хочу, щоб Бог нас зробив тими людьми, які відчувають таку неприємність. That God will stir us to where we're no longer satisfied where we are now. Щоб Бог зробив в нашому серці таке почуття, що ми незадоволені були тим, що є до того часу, поки не получимо це пробудження. And we recognize that we need more. І тоді ми побачили, треба все більше. What we have is wonderful. І те, що ми маємо, це є чудово. What we have was good for yesterday. Те, що було, воно є добре, було вчора. But this is a new day. Але сьогодні є новий день. And we need more of God. І ми потребуємо сьогодні Бога більше. We need something fresh. Ми повинні освіження. We need something wonderful. Ми повинні все краще, чудове. We need something new. Ми повинні дещо нове. David's prayer was, I shall be anointed with fresh oil. Давид говорив, що я є помазаний Божою олією. God said, if my people, якщо Бог говорить, якщо мій народ humble themselves, і буде смиренний собі, and pray and seek my face. І буде молитися і шукати мого лиця. What did he mean by that? Що це означає? Seek my face. Шукати мого лиця. I was sitting with my grandson one night. Одного вечора я сидів з цим внуком. He was about 3 years old. Він 3 рочки десь так мав. And this boy talked endlessly. Ну, цей хлопчик дуже багато, мій внук говорить, дуже багато. How many of you have grandchildren like that? Хто має із вас внук, який багато говорить? He didn't know when to shut up. Він ніколи не зупинявся, завжди говорив. You put him in bed at night and he's still going. Він говорить, треба чи не треба. Never knew how to stop. І ніколи його не зупиниш. So he was sitting in my lap one night. І він одного разу сидів на моїх колінах. And he was just rattling on in my ear. І щось мені в ухо говорив, говорив, говорив. And I was paying no attention to him. А я увагу на нього зовсім не звертав. Everything he was saying was going in one ear and out the other. Все, що він казав, мені приходило в одне, виходило в друге вухо. I wasn't even paying attention to him. Я абсолютно увагу не звертав. And all of a sudden, і що сталося раптово? I felt two little hands. Я відчув дві ладоньки теплі. And he grabbed me. І хватанув мене за моє личко. And he said, look at me when I'm talking to you, Grandpa. І він тоді мені сказав, дідусь, дивись у лице мені, коли тебе я говорю. You know something? Що сталося? That little boy had my attention. І тоді він повернув увагу до себе. Because he touched my face. Він торкнувся мого лиця. Church, it's time for us to touch the face. Церква, сьогодні час торкнутися Божого лиця. It's time for us to get God's attention. Сьогодні є час звернути увагу Бога на нас. To draw close to that place of intimacy. Для того це треба взяти сильно в свої руки, щоб це було. And when we do, we will naturally turn away from our sin. Ми повинні повернутися від свого гріха. And look at what God promises. І дивіться, що Бог обіцяє. He said, if you do this, дивіться, що робить Бог. If you humble yourself, якщо ви будете смиренні в собі, pray and seek my face, якщо будете молитися, шукати мого лиця, if you will turn from your wickedness, якщо ви повернетеся до мене, I will hear from heaven. Я почую вас із неба. I will forgive your sin. Я прощу вам гріхи. And I will heal your land. І я зцілю вашу землю.
In the 2 years I've been in Ukraine, all I've heard is what's wrong with Ukraine. Два роки я на Україні, і чую, які проблеми є на Україні. Ukraine is the most corrupt country in the world. Україна, вона із самих, має найбільшу корупцію у світі. You know what the answer for Ukraine is? А знаєте, яка відповідь на це? Revival from God. Пробудження від Бога. God says if revival comes, I will heal your land. Якщо пробудження прийде, Бог сказав, я ісцілю вашу землю. I hunger to see revival come to the country of Ukraine. Я голодний бачити пробудження в Україні. Revival is God's response to a hungry heart. Пробудження це є Божа відповідальність для голодних людей. My question to you, church. І моє питання сьогодні. How hungry are you for God? Як ти є голодний сьогодні Бога? Blessed are they that hunger and thirst after God. Хай Бог буде благословляти голодних і жаждущих. They shall be filled. І наповнить. Амінь.